Свято романтики і ніжності. Саме цю дату найчастіше обирають для початку спільного сімейного життя. 14 лютого, у День всіх закоханих, прийнято обмінюватись подарунками, зізнаватись у коханні, виражати дружню симпатію та запрошувати один одного на смачні і непересічні побачення. Це одне з любимих наших заведень. Ми тут уже не перший, і не второй, і не третій. Много літ підряд зустрічаємося в хорошій компанії зі своїми друзями. Очень хорошая атмосфера, очень уютно, вкусно, весело, хорошие всегда программы. День закоханих – прекрасна нагода подарувати другій половинці справжню казку. У цьому допоможе ресторанний комплекс «Іль де Франс». Здесь действительно царит любовь. Я вижу сейчас наших гостей, и я вижу знакомые лица, они приходят из года в год, и очень приятно, что здесь люди делают друг другу предложения. Это уже стало традицией «Иль де Франс». Они здесь встречаются, назначают свидания, влюбляются, и очень приятно потом приходят здесь же праздновать свои свадьбы. Вишукане святкове меню і яскрава шоу-програма. Таке свято дарують тим, кого дійсно люблять і цінують. Віктор і Вікторія у шлюбі вже 10 років. Познайомилися в інтернеті, а коли зустрілися вперше, то здивували один одного. У мене зріст 1,55 м, в нього 2 метри. Ну, це нас не зупинило, ми сподобалися один одному. Я не можу це описати. Це було дещо неймовірне. Запам'ятав на все життя. Зараз ми виховуємо 2 чудових донечок. Для того, аби почуття з роками не згасали, а лише міцнішали, подружжя намагається якомога частіше влаштовувати романтичні вечори. Ми тут були минулого року і нам сподобалось. Ми і на 14 лютого були, і на 8 березня. Нам дуже сподобалося, ми ще друзів запросили. Рекомендуємо цей заклад. Цікаво, весело, смачно. А ще завжди атмосферно. Чому небо як сприяє гарно підібраний музичний супровід? Музика наче медіатор, налаштовує закохані серця та робить настрій емоційно піднесеним. Любов – це одне з самих таких больших волшебств в світі, тому я желаю, щоб це волшебство було в житті кожного чоловіка. Любіть і будьте любими. Ресторанний комплекс – саме те місце, де можна завжди по-домашньому тепло та водночас драйвово провести час. «Іль де Франс» – ваш шматочок вишуканої Франції у Сумах.